Історична подія, яка змінить вектор мало чи не світового розвитку, але вже не змінить вектор відсутності мізків у переважної кількості мешканців терористичної федерації, населення цього, осередків цього населення. Сталося, ніхто не вірив, але ось, не прогнозовано, не передбачувано, не очікувано ніким, напевно, і самим винуватцем свята і торжества, яке сьогодні запанувало на теренах Центральної виборчої комісії Російської терористичної федерації, яка пішла на такий крок, все перевірила, всі підписи, плакала, певно, півночі від відчуття історичності моменту і зареєструвала російського диктатора Путіна 2575 раз на кандидата на пост Путіна, бо вже це називати на пост президента дуже тяжко на території Російської Федерації. Центральна виборча комісія РФ зареєструвала Володимира Путіна кандидатом на вибори президента Росії. Вони продовжують наполягати, що в них існують вибори і ще президента на цю електоральну процедуру, яка, нагадаю, запланована на 15-17 березня. Дати для чогось назначають. Ну, як для чого? Нагадую, для чого, бо саме в ці дні Путін святкує незаконну криваву окупацію українського Криму, яка хоч і пройшла без єдиного пострілу, але в серця і голови наших людей, які 10 років живуть в окупації російській, в всіх прелістях руського міра, без води, без світла, тепла, зато з 3 сотнями воєнних об'єктів на території тимчасово окупованого півострова, то ця окупація завжди залишиться кривавою в їхньому житті. І от він приурочив до річниці, до того псевдореферендуму, який проводили у росіян у тимчасово окупованому Криму, і от проводить вибори. Ну, в принципі, міг би взагалі нічого не проводити, але ж треба показати, я легітимний. В них там люблять такі фрази. Значить, на цілу постанову ухвалили на засіданні ЦВК, сказали, ми перевірили 315 тисяч мільйонів підписів за Путіна. Навіть знайшли 91 такий, який не підходить. Створили видимість того, що в них все прозоро і об'єктивно. Ну, давайте, як звучала ось ця хвилина чергової неслави Путіна, якого зареєстрували в кандидати президента. Давайте почуємо і повернемось. Дозвольте поставити на голосування проект постановления по первому вопросу о регистрации кандидата на должность президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Время регистрации. Время регистрации. Смотрим. 11 часов 23 минуты. 11 часов. Останні години просто останніх рештків репутації Російської Федерації в ці хвилини і було зруйновано. Цікаво, чи зареєструють, звісно, кандидатами в президенти тих інших, не Путіна, кандидатів, які там поки щось намагаються створити видимість якоїсь опозиції та альтернативи кремлівському режиму. Зараз я про Бориса Надєждіна, але оце без надії сподіваються, напевно, ті росіяни, які пішли ставити за нього підписи. Як кажуть, на превеликий жаль, таким чином влада, очевидно, перевіряє ту кількість і ті прізвища незадоволених Путіним людей, що фактично вона складає майбутній список на тих, кого можна буде відправити в разі чого в ГУЛАГ, який так мріє створити прокремлівська путінська нееліта. Ну, я нагадаю, що раніше активісти руху Комітет 2024 подавали до Центральної виборчої комісії РФ більше 300 скарг на порушення, які виявляли при зборі підписів за Путіна. Але ці скарги навіть ніхто і не розглянув, тому що 27 січня заступник очільника Центральної виборчої комісії РФ Микола Булаєв заявив, що всі підписюшки, які представив штаб Путіна, вони, увага, отличались очень высоким качеством и выделены были буквально единичные недостатки. Бачите, тільки 91 підписюшка виявилась такою, яку не можна зареєструвати з 315 тисяч підписів. Можна уявити, ці підписи на парканах теж пишуть, знаєте, з розряду. Але якщо вірити штабу Путіна, де, напевно, теж все не гаразд із математикою, як у них у всьому іншому, то взагалі за Путіна було зібрано не 315 тисяч, а 2,5 мільйона. Отак. Дивно, що не мільярда.
то могли б і це вже підрахувати. Ну просто, напевно, вже зовсім би зрозуміли, що обманують. Звісно, на цьому урочистому моменті проголошення того, що Путіна зареєстрували, не зупинилася Центральна виборча комісія в своєму співі хвалебних од Путіну. Вже вони представили слоган цієї президентської кампанії путінської. «Вместе мы сила, голосуємо за Росію». Не замисловато, звісно, да, таке ні рифми, ні ідеї, ні якогось ізюмінки нет. Ізюмінки нет, а от написали би «Вместе ми сила, Путін наша могила», так всі би й поняли. Зрозуміло одразу і росіяни, з чим Путін і для чого йде, тому що очевидно, що навіть якщо його станеться диво і знову оберуть, це я, звісно, жартую, тому що вже всі знають, що хочуть намалювати Путіну щонайменше 75% підтримки, і очевидно, що, як там каже Пісков, нас one and only Путін, да, один і навіки, один тільки Путін у нас політик, то Путін продовжить свою загарбницьку політику, продовжить збирати своїх росіянчиків, як живе гармата, відправляти на український фронт, і сила тільки в цьому не проявиться, тому що тільки дедалі більше слабкості проявляє Путін і на українському фронті, і все більше заглиблюючись в міжнародну ізоляцію, і маючи проблему з нафтовими танкерами, і маючи проблеми з експортом своїх газових нафтових ресурсів, і сила Сибірі-2, яка не сила Росії, а дуже слабка. От про це і не тільки, і про те, як знову прилітає на нафтогазові об'єкти Російської Федерації, які є ключовими у підтримці Путіним воєнних об'єктів та ведення війни проти України. Ми будемо говорити вже наступної години. А зараз, друзі, нагадаю, що в нас триває збір правдивий, в нас з математикою все гаразд. 440 тисяч гривень збираємо ми разом з нашим прекрасним ведучим Арсеном Цимбалюком і вами всіма, шановні, на 2 Мавіки 3Т для 67-ї бригади. Бійці 1-го стрілецького батальйону 67-ї окремої механізованої бригади зараз під Креміною на самому нулі. І ви самі знаєте, що цей напрямок залишається найбільш бажаним та найбільш гострим для росіян, та як і всі 2000 кілометрів українського фронту. Тому хлопцям нашим критично бачити ворога навіть в найтемнішу доби, аби пошвидше настав найсвітліший час доби без росіян. Саме таким він скоро і буде. І 2 Мавіки 3Т – це те, що якраз дозволяє бачити, нищити ворога вдень, вночі. Це фактично очі наших бійців. Вони дозволяють самим бійцям перебувати в безпечних місцях, а ось такі чудові дрони зроблять все за них. Уявляєте самі, наскільки дрони є важливою складовою і розвідувальні, і такі, які дозволяють виявляти ворога, ну а потім по ньому гарненько, ефективно, точно в целях вони люблять лупити. Тож, друзі, 49% вже зібрано. Будь ласка, долучайтеся.